Доброго ранку, 7.15. Факти продовжують інформувати про головне на цю мить у студії Юлія Сенек. Напередодні під час проведення інженерних робіт у тилу наших позицій на Донбасі дістали бойове травмування від вибуху міни двоє військовослужбовців. Обом воїнам оперативно надали першу медичну допомогу та евакуювали. Стан їхнього здоров'я задовільний. Учора режим припинення вогню на Донбасі не порушувався. На усій лінії фронту було тихо. Військовослужбовці Збройних сил України спільно з представниками ДСНС досі ліквідовують пожежу на Донбасі. Наразі гасять осередки вогню поблизу Світлодарська. Часом бойовики ДНР удруге перенесли анонсований обстріл українських позицій у районі селища Шуми на Донбасі. Тепер на ранок 10 вересня про це повідомляють у так званому МЗС ДНР. Терористи, як і раніше, стверджують, що наша армія нібито порушила умови перемир'я, викопавши траншеї у районі Шумів під Горлівкою. Хоча ОБСЄ, провівши перевірку, ніяких траншей не знайшло. Кількість смертей через коронавірус на планеті перевищила 900 тисяч. Заразилася за час епідемії майже 28 мільйонів. Одужали майже 20 мільйонів. З новим витоком пандемії країни посилюють обмеження. Ізраїль на тиждень посилює карантин у кількох десятках населених пунктів. Там зачинили школи, там запровадили комендантську годину. За дотриманням правил стежить поліція. Знову збільшилася кількість заряджень у Франції. Європарламент не відновить засідань наступного тижня, як було призначено, бо Страсбург та розташоване приміщення установи потрапив до червоної зони. Водночас у Франції, за порадою місцевих науковців, карантинний термін ізоляції планують скоротити з 2 тижнів до 1. Запевняють, це пов'язано з особливостями протікання зараження, а не з економічними мотивами. Утім, на світову економіку пандемія і далі впливає. Дешевшає нафта. Напередодні марка Brent коштувала менше 40 доларів. Однак рейтингове агентство Fitch покращило на 0,2% прогноз зростання глобальної економіки наступного року до 5,2%. Нові протести і нові затримання в Білорусі. Під вечір у Мінську жінки влаштували марш на підтримку репресованих. Згодом до них приєдналися інші. Люди обурені тим, як білоруські спецслужби викрали та намагалися видворити з країни лідерку опозиції Марію Колесникову. Вона досі в силовиків. Поліція намагалася розігнати акцію у Мінську. Затримали щонайменше 45 активістів. Тим часом Олександр Лукашенко спілкувався з російськими ЗМІ, розповів, що й не збирався видавати Україні затриманих у Мінську вагнерівців, а вибачатися перед бойовиками сина він відправив особисто. Тож Лукашенко запевнив, просто так не піде з посади, бо, мовляв, без нього усе розвалиться. У протестах проти його диктатури звинуватив традиційно американців та вигадану ними павутину інтернет. Я разговаривал со многими президентами, ну и со своим старшим другом, старшим братом, я его называю, Путиным. Я его предупредил, этому противостоять нельзя. Если сегодня Беларусь рухнет, следующей будет Россия. На Херсонщині відкрили міні-виробництво кавунового варення бекмесу. Створив його відомий в регіоні популяризатор зеленого туризму Олександр Долинко. Цього року він планує виготовляти майже тонну кавунового меду. А першими дегустаторами солодощів стануть тисячі відвідувачів етнографічних хуторів. Голопристанського району ідея виготовляти варення з кавунів не нова. У південному регіоні його варили ще століття тому. Солодку м'якоть довго випарюють. На одну тонну бекмесу треба 25 тонн сировини. Він добре смакує і свіжим хлібом та чаєм з південних степових трав. Бери кусок хліба. Як це роблять? Отак ламаєте. Ніхто, як бекмес їдять, хліб не ріже. Немає цукру, а наскільки воно солодке. Придбали кавун, і він вам ну не такий смачний, чи ароматний той, чи не сочний. Не викидайте його. Ви, будь ласка, зваріть з нього бекмес і побачите, наскільки це смачно.